говорити. У нас це львівська волонтерська кухня. У нас є керівник проєкту Оксана Мазур, вона саме краще скаже. Іди сюди, будь ласка. Оксана Мазур? Мазур. Це ви? Мазур. Мазур. А, доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що тут відбувається? Бо я, по-перше, дуже смачно пахне. Правда. Ну, ми стараємося, щоб смачно пахло. Якби фасуємо зубки на фронт. Борщики, зубки. От Наталя фасує з Борисом борщ. Борщ. А дівчата фасують дубку з грибами. А що таке дубка? А це супчик? Зубка! Ні, зубка. А, зубка. То я вже думав через букву П. А рідові голубці ще готовлять дуже смачні. Так, покажи. О, покажіть мені, будь ласка. Я пробую. Я кашу солодку пробую. А кашпорські чаї безподобні, які збираються на попробуйте сушений перець. О, можна я попробую? А попробуйте. Ну, звісно, же гіркий, мабуть. Ай-яй-яй. А ну. А попробуйте. А безподобні м'ядівники. Які полюбляють наші хлопці на фронті, з чаєм або з кавою. Добре, ми їх відвеземо обов'язково їм. Ой, так він солодкий. А я вам кажу? Ви не вірили? Не вірив. Солодкий. Так, а що ще цікавого? Каша. А покажіть мені, будь ласка, хай всі знають. Тільки що напакували. Солодка каша. А овсянка з чим? Яблука? Яблука, родзинки, різні спеції. Тобто зливається водою і все. Добре. Ще виготовляються спеціальні енергетичні набори, де входять багато компонентів. Горішки, ізюм і тому подібне. Дуже курага, чорнослив, ананас сушений. Це клопітка робота, це просто респект цим дівчатам, що і Оксани Мазар, що взялися за таку клопітку роботу. У 2014 році це було незамінне. Всі хотіли, всі це саме. Зараз більш-менш трошки краще стало з харчуванням, звичайно, набагато краще. Каша солодка, бачу, вже якби... Так, я бачу з овсянкою, а це вже з пшеном, так? Чи... Тут з кукурудзянкою. О, чаї. Чайочки карпатські. От цей пакетик входить... Так багато трав, і лікарських, і фруктових дерев, листочки, там малина, смородина, вишня, чорничник, що ми тут ще даємо. Ну і різні лікарські трави, звіробій, м'ята, меліса, і все там? Чебрець, Іван тут, чай. Все в тому пакеті. Іван чай, ясно. Я зустрів випадково. Дядю Вову, да. Я коли їду у Львів, він каже, в Оксани будеш? Да, каже, візьми в неї зеленого чаю, в мене закінчується. От так, бачите, яка популярність вашого чаю. Так, хлопці, демобілізовуються і кажуть, а як ми будемо з вашого чаю, ми вже не стільки звикли. З любов'ю і вдячністю, хлопцям. А як же? Ми завжди передаємо свою любов, своє тепло, свою повагу хлопцям. Ми їх шануємо, любимо і для них це все робимо. І вкладаємо побажання. Це все в кожен пакетик. Так, все туди вкладаємо. І бажання їм триматися, не падати духом. Ну, якби ми стараємося піднімати їм дух своїми тими всіма стравами, які ми для них готуємо. І до перемоги! Слава Україні! Героям слава! Добре, дякую вам! Коротше, я не відходжу вже від цього. Приберіть того таракана! Щоб ви собі розуміли, в цьому контейнері, я тільки що дівчатам сказала, 1,5 бананки болгарського перцю. А бананка це скільки? А, зрозумів. Сирого 1,5 бананки. Зрозуміло. Зрозуміло. Я пробував.
І медівники, вони довго збігаються свіжими і не плюються. А, чесник. Ясно. А взагалі, от дивіться, тут дуже багато яких составляючих, да? Де, хто це вам їх дає, де ви їх берете? Це коли будь-який пакетик беремо так в руку і так, як собі подумаєш, фактично це так, як на кухні господиня варить якусь страву. Борщ. Це борщ, так. В випадку борщ. І так. Ти не можеш приготувати страву, якщо немає якогось інгредієнту. Так. Так само в нас. Якщо ми не можемо цей пакетик запаяти, якщо там немає якогось інгредієнту. Все має бути, всі овочі, плюс ми ще робимо спеції, і туди вкладаємо пакетик спеції. Ми теж його окремо пакуємо, фасуємо ті спеції. Ось і це все десь береться. Так, оце змія, Оксаночка, мені саме цікаво, де беруться ці інгредієнти. А, ну хтось привозить, ви ж якось домовляєтесь. Так, заробляють самі гроші, це саме вони. Для того, щоб наша волонтерська організація, от, щоб ми займалися цим, чим ми займаємося, так. Щоб ми існували, ми кожної неділі до карантину, вже багато років, проводимо такі волонтерські збірки біля гарнізонного храму. Ага, ясно. Ми печемо випічку. Дуже смачно. Кожен з наших дівчат випікає там якісь один-два види випічки. Сам? Самі, так. І ми веземо її туди біля гарнізону храму. Крім того, в нас ще якісь сувеніри є. І ми це реалізовуємо там. Як аукціон такий, чи ні? Чи просто продаєте і все? Так, щоб купити ці інгредієнти. Ну, я розумію, так. Для чого ми збираємо кошти, тому, якби, в нас такий обмін. Вони щедро дають, я думаю, чи щедро купляють, так? Щедро, не щедро, ну, раніше до карантину якось все було по-іншому. Зараз люди, напевно, і з пересторогою ставляться до того, що на вулиці продається. Ну, різні ситуації. І вже, напевно, в когось там в голові війна закінчилася, і такі різні ситуації. Ось із тих коштів, які ми збираємо на тих збірках, ми фактично існуємо. Все, що важливо, нам допомагають люди, які вже теж багато років ми з ними знаємося, і вони нам часто там борошно, на медівники, борошно, цукор, то нам так допомагають, нема що казати. А от, наприклад, рис на ті ж ліниві голубці я мушу купити. Є речі, які ми мусимо купити, щоб, власне, всі інгредієнти були, щоб ми могли запакувати це все і запаяти. Тому ми йдемо і купуємо. Ясно, дякую вам. Я хотів би ще доповнити, ми дивимося, бачите, в яких умовах працюють люди. Тобто для влади нема війни, влада не переживає про наших бійців, як було в 14-му, так і сьогодні. У таких маленькому приміщенні стільки треба продукції виготовити. І кожна операція робиться теж, кожна людина робить якусь операцію, розумієте? І таке мале приміщення, скільки не зверталися за допомогою до влади. Від влади допомоги ніякої немає. Ще й побілити оті всі стіни, тому що вариться картопля і пара осідає, це все чорні стіни. Ще й самі білимо. Ясно. Оці всі люди, вони роблять, це волонтери, вони роблять ці всі речі, про які я тільки що вам розповідав. Так, я зроблю панораму таку. У мене відео. Ага. Ми сфоткалися, подякували за упаковки з борщем, кашами, чаєм, медовиками. Не забули й про зубку. Наступного дня в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла отримали від капелана Андрія благословіння і з Богом рушили на схід, на передову, піднімати бійцям дух. Їхали і думали, що ніколи ще в нашій історії не лежала така прірва між устремліннями народу і влади.